Ми пишаємося в цьому році своєю ялинкою, яка одягнулася, можна сказати, у вишиванку. Близько сотні вишитих ялинкових прикрас виготовили виховательки Тернопільської початкової школи номер 2. Вишивали візерунки червоними і чорними нитками. Ідея створити такі іграшки виникла ще на початку 2023 року. Ця робота мала кілька етапів, бо спочатку ми дивилися, як правильно її робити, бо вишити – це одна частина роботи, а потім її сформувати треба мати вміння і навички. І ось ми, переглянувши весь процес, ми зрозуміли, що ми це зробимо, і нам це вдасться. Вишивати іграшки виховательки почали кілька місяців тому. Закупили всі необхідні матеріали і у вільний від роботи час збиралися, аби встигнути до Різдва одягнути ялинку у вишиванку. Щоб створити одну прикрасу, потрібно орієнтовно тиждень. Найбільше уваги потребує саме вишивка. Схеми шукали в інтернеті. Ці узори ми всі брали з інтернету, ми їх відкориговували самі, як нам подобається. І тоді вже займалися безпосередньо вишиванням. Спочатку чорними нитками, потім доповнювали їх червоними нитками. Чорне – це смуток, який ми переживаємо, а червоне – це код перемоги, який ми обов'язково перед різдвяний час ми його отримаємо. Крім вишивки, у створенні ялинкових прикрас є й інші не менш складні процеси. Ми в таку готову пінопластову кульку маємо дві частини тканини, ось і ми починаємо її всередину, так, щоб натягнути, щоб вона чітко, гарно лягла на кульці. Після цього процесу, коли з двох частин вже зроблено, ми оздоблюємо стрічкою. Спочатку білою, пізніше червоною, і вже після цього ми прикріплюємо бант, тобто і ще таку невеличку стрічку, щоб можна було почепити на ялинку. Тобто, ну, це клопітка праця, крім вишивки, є ще багато роботи, щоб кулька була завершеною і мала ось такий презентабельний вигляд. До Різдва виховательки планують виготовити ще кілька іграшок, аби шкільна новорічна ялинка стала ще красивішою. Ми навіть не очікували, що вийде настільки красиво, коли починали цю роботу. Вже підійшовши до завершення, ми декілька кульок поставили на нашу ялинку, і ми були вражені, настільки вийшло красиво в нас. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.